Салют! У попередніх частинах я розказував про стихії вітру, вогню, води Вода горяча. і землі. Цей міст поєднує дві тектонічні плити. Ми разом залипали на льодовик Масштаби. і вражались його масштабом. Це винос мозку. Після чого грілись у теплій воді Дуже добре, всім раджу. і наводили там трішки суєти. Сьогодні я розкажу, як знайомитися з місцевими, Дай Боже панству. побувати у них вдома, що поїсти і чи воно взагалі смачне, Рибка смачна. і як втратити техніку. Сталося найжахливіше. Поїхали! Скриваємося від овечок, щоб вони нас не побачили. Ось вони. Чік. Відважні вікінги, мореплавці давнини, привезли на берег Ісландії особливий скарб, який зберігається тут вже більше 1000 років. Це ісландські вівці. Овечка. Ці вівці, завезені вікінгами у 10 столітті, зберегли свою чистокровність до сьогодні, ставши живим символом ісландської історії і культури. Ківряти тут. Компактні, але міцні, ці овечки можуть важити до 100 кг і вражають різноманітністю забарвлень – від сніжно-білого до вугільно-чорного. Їхній характер такий же неприборканий, як і ісландська природа. Вони цінують свободу і не люблять бути в стаді, що призводить до суперництва і незалежності. Шерсть ісландської вівці – це справжній скарб. Міцна, але приємна на дотик, вона стала основою для створення теплих і довговічних вовняних виробів, які так потрібні у Ісландії. А ось на деякі локації потрібно перейти, перелізти. Сіно для тих самих овечок ісландці зберігали у спеціальних забудовах, званих рутшелір. Це така печера, яка використовувалась для зберігання сіна із можливістю проживання людей. Всередині, навіть попри велику кількість вентиляційних отворів, і надалі відчувається характерний запах життєдіяльності все ще тих самих овечок. До речі, ще одне місце, пов'язане із цими шерстяними, носить назву Гамла Бреккурет. Це стара овеча загорожа, побудована ще у 1831 році, використовувалася для збору і сортування овець. Тому ісландські вівці – це не просто овечки. Це універсальні тварини, які забезпечують ісландців смачним м'ясом, якісною вовною і жирним молоком. А ще вони живі свідки історії, які продовжують традиції вікінгів. Дай Боже панству. І вам не хворать. Наступні чистокровні представники острова А це ісландські коники. І тільки такі водяться в Ісландії. Інших порід коней тут взагалі немає. Вони не бояться людей, вони спокійно підходять до людей в очікуванні на різні смаколики. Hello. Як справи? Все добре? А для того, щоб вони не вибігали, тут огороджують їх такими дротами, скоріш за все, під напругою. породу цих коней більше відносять до поні через їх зріст і вагу, не перевищуючи 900 кг. Ще однією особливістю цих коней є дуже густий хвіст і грива. Микола, злітай! Каньйон Штудлагіль, знаменитий своїми базальтовими скелями, в принципі, як і всюди. Колись це була глибока річка, але зверху за течією збудували гідроелектростанцію.
Тоді відносно рівень води впав і з'явилися ці скелі, які тепер притягують туристів. Зимою тут, окрім скель зі снігом і парочки замерзших водоспадів, особливо нічого і не побачиш. Проте влітку це розбавляється ще спектром кольорів і виглядає приблизно ось так. Існує декілька способів розгледіти ці колони ближче. Перший. Можна зайнятися фізкультурою. Для цього тут збудували спеціальну оглядову платформу. Друге. Використати моторного птаха. Але тут є одне але. Так, сталося найжахливіше. Крашнули дрон. Будемо зараз шукати його за допомогою іншого дрона. Через неувагу чи недосвідченість можна влетіти в інший дрон. Цього дрона я сам помітив аж на монтажі. Або втратити зв'язок і розкластись об скелю. На щастя, тут ми допомагали хлопцю знайти його дрон. Проте і у нас без пригод не обійшлося. Швидка реанімація, кілька подряпин і птах знову у строю. Тут мав з'явитись ще один пляж із заворожуючими видами і вугільно-чорним піском. Через те, що стик берега з водою дуже плавний, на мокрому піску можна побачити своє віддзеркалення. Але погода вирішила включити режим трилера і напустила всюди туман, що в результаті теж дало цікаві кадри. В подорожі є деякі навіть екстремальні ситуації, де треба дуже швидко в польових умовах підігріти обід собі. Ти вже знаєш, що Ісландія знаходиться у топі країн у рейтингу цін, тож щоб трішки, а як виявилось, то зовсім не трішки, зекономити, готові обіди на кожен день ми везли із собою. І оскільки весь час ми були у дорозі, тож мали знайти спосіб їх розігрівати. Перше, що ми спробували, це пакетики із спеціальною сумішшю, які від реакції з водою виділяють багато тепла, чим розігрівають воду, яка вже гріє обід. Лайфхак. На відкритому повітрі і під вітром ця штука працює дуже погано, але якщо залишити в машині, то гріє чудово. Другий спосіб – моє персональне ноу-хау. Мікрохвильовка на 10 хвилин запущена. Третій – на газу, що під вітром теж не дуже працює. Пройшло 15 хвилин, перевіряємо. Ну, тепленьке, тепленьке, клас, лайфхак. Ще ми брали окроп у термос і заливали ним мівінку. До речі, у другій половині дороги ми відкрили те, що у деяких супермаркетах є мікрохвильовки, чим ми активно користувалися.
Називається «Заїхали знайти туалет» в дуже атмосферне місце, атмосферну кафешку. А місць, де можна ахнути не тільки від виду з вікна, а й від дітейлінгу, теж не бракує. Одне із таких місць із цікавою історією ми навідались на вечерю. Дашка, віщай. Ганди Балкур был построен в 1843 году как здание магистрата в городе Хусабик, который в основном специализировался на китобойном промысле. Годами это был очень популярный ресторан, назывался он Олд Бакур. И тогда местный предприниматель и его сын и сам магистрат часто посещали это здание. Потом, после того, как владелец этого здания умер, это здание было использовано как частная резиденция и как дом рыбаков. Он долгое время стоял пустым, это я помню. И вот он был восстановлен только в 1998-99 годах. Вот. Більшість страв і продуктів у Ісландії здаватиметься зовсім без смаку, тому що ісландці вірять, що їжа мусить мати свій натуральний смак і не перебитий приправами і сіллю. Трошки мені не вистачає смаку. Чуть-чуть. І солі. Рибка смачна. Трошки не вистачає смаку. Що це у нас? Риба. Как по вкусу? Пожевай тогда. Как мочалка, не? На. На пиво не похоже. Смаку нема. Рація не робить. Як губка. Болото такое. Одним із ісландських делікатесів є хакаро. Це нарізане дрібними шматочками тухле м'ясо грінландської акули. Якщо не розжовувати і просто ковтати, це ще цілком їстівне. Але якщо м'ясо розжуєш, тоді відчуєш чарівний смак сечовини. Можеш щось розказати? От, типа, прям от свої враження такі от від першого лиця. Ну от зараз пішло, щоб ви розуміли таймлайн. Угу. Ну, спочатку жуєш. Мені воно як тунець. Як сирий тунець, як тартар тунцьовий. Потім йде така гострота, одночасно з запахом. Шкарпетки. Да. Щоб не казати негарних слів. Справа в тому, що у гренландської акули немає сечовивідних шляхів, і її м'ясо містить отруйний аміак. Не бреши. Для того, щоб м'ясо можна було їсти, його залишають на 3 місяці відходити під землю або у підвалі. Давай на сьогодні. Заряд сів, значить зголоднів. Якщо запитатися у місцевих, де можна швидко і смачно перекусити, то вони з 100% вірогідністю вкажуть на ось цей от ларьочок. Тут продають хот-доги, причому тільки одного виду. Дуже популярне місце, про це свідчить черга, яка нон-стоп тут стоїть. Цікавим фактом про це є те, що саме в цьому ларьочку їв сам Білл Клінтон. Тож думаю, що і мені варто це спробувати, і зараз будемо тестити місцеві рейк'явіцькі хот-доги. Готово. Нічого особливого, але дуже смачно. Просто і смачно. Коштує така штука в районі 5 євро. Місцеві вважають, що це best hot dog in the world. І зробимо селфі. Давай перепочинемо від природи, хоча тут це неможливо зробити так. І я розкажу про місце проживання давніх ісландців. На перший погляд може здатися, що це звичайний пагорб. Але це дах. Дах будинку. Такі будиночки колись будували перші поселення. Таким чином вони утепляли його. Будь здоровий! І оскільки пішла ця тема, то покажу ще одне місце, яке мені дуже сподобалось. Акурейрі.
місто із населенням у якихось шалених 20 тисяч людей являється другим містом у Ісландії після Рейк'явіка. І так, це місцевий аеропорт Акурейрі. В озері. Угу. Також це рахується північною столицею Ісландії. Оскільки більшу частину року тут сіро і понуро, то місцеві стараються пододавати кольорів довкола. Популярним туристичним пунктом Акурейрі є ботанічний сад Листа Гардурін, який славиться своєю унікальною колекцією рослин. Акурейрі відоме своєю привабливою архітектурою, яка включає в себе колоритні будівлі із дерева й каменю. Місто вважається культурним центром півночі Ісландії, оскільки воно має багатокультурну сцену, включаючи музеї, галереї, театри і концертні зали. Ще тут можна знайти численні ресторани, магазини чи кафе. В одне з них ми зайшли скуштувати місцевої кави та зацінити інтер'єр. Як кофійок? Только сильно. Бодрить? Бодрить. А тобі як? Кава як кава, але мені не хотілося сидіти за тим столиком, бо там дуже там просто неймовірно. А ще біля самого міста тут є 26 гірськолижних схилів. Ми настільки розігнались, що випередили свій графік, тому трішки набравшись сил, почали шукати у цих ваших інтернетах, що тут ще є взагалі на маршруті. Просто нелегально гарно. Нелегально гарно. Місце носить назву Хвідсіркур. І знамените воно, власне, ось цією скалою. Колись тут було виверження вулкану, зробилися великі скелі, потім вода почала омивати і розбивати це каміння, і залишилася тільки ось ця от споруда, яка тепер і приманює туристів, таких як ми. Нам повезло, тому що можна зараз пройтися до самої скелі, бо зараз відлив. У перекладі Хвідсиркур означає «біла сорочка», а пов'язане це із білими плямами, якими заляпана уся скеля. І єс, саме через те, про що ти подумав. Її регулярно бомблять пташки. Незвичні базальтові колони та скелі роблять Арнастрапі одним із найгарніших місць на півострові. Ходімо глянемо, як воно насправді виглядає. Ніби звичайні камінчики, але дуже сильно захоплює дух. Дуже сильно. Ти бачиш, яка це міць. Довкола, правда, абсолютно майже нічого немає і майже нікого немає, звичайно, окрім туристів. Поселення Гельнар у 18 столітті був осередком і центром риболовства та торгівлі. У 1703 році тут нараховувалось аж 38 будиночків зі своєю церквою, кладовищем, базаром. Щодня у бухту заходили кораблі, торгівельні кораблі, риболовні суда. Тож місто розвивалося і жило завдяки цьому. З часом більша частина людей почала переїжджати до Рейк'явіка і розвиватися там, а населення Гельнару поступово зменшувалося. Тут можна підійти до цієї арки ближче і під час шторму поспостерігати на ці хвилі. І виглядає, чесно кажучи, дуже кріпово. Але це нелегально гарно і нелегально страшно.
Нашу бричку дуже легко знайти на парковці. Щоб не виглядати зовсім як свині, вирішили трошки сполоснутися. Пустеля, асфальт, нічого нема. І укатана дорога. А саме ця локація славиться своїм чорним пляжем, ще одним, звичайно, і місцем, де колись перевіряли рибаків на їхню здатність. Що я маю на увазі? Лежить 4 камені, найважчий з них важить 154 кг, найлегший 25. І між ними 100 і ще з чимось. І от хто який камінь буде в стані підняти, до такого рівня і буде належати. Камінчики, щоб спробувати свої сили, ми так і не знайшли, тому що тупо залипли у ці живі шпалери. Одуріти, просто здуріти. Але ти поглянь, це просто нелегально гарно і нелегально небезпечно. Тут що не локація, то якийсь винос мозку. Ми думали, що це якийсь звичайний пляж. Ну що може бути? Пляж, водичка, чорні камінчики. Ми приїжджаємо, ми тут залипаємо вже хвилин 20, тому що це просто не можна звідси виїхати, ніяк. Глянь. Ну і було очікувано, що у сухих речах ми звідтам не поїдемо. Тому Макс відкрив цей квест. Єба! Морська зірка на чорному пляжі виглядає неймовірно. Битка номер 2, друга спроба. От перша, що вже намочився трошки. А далі, як то кажуть, я пішов робити контент. Ну, так собі контент, погоджуюсь. На жаль, ніхто не знімав тоді, коли я перший раз летів. А летів я гарно. Але перший раз це все рівно було епічніше. Але спокійно, без контенту не обійшлось. Оскільки з відео була нескладуха, то я попросив зробити мені пару крутих фото, бо виглядають вони дуже епічно. Перший кадр – якась лажа, але смішно. Другий – вже краще, давай ще. На третьому я офігіваю від цієї міці. Далі почали закрадатися думки, а чи ця міць взагалі не дійде до мене? Можливо, пора тікати. Я мав рацію, твою міць, тікаємо. Ну і наостанок мій фаворит. Окрема величезна подяка Артьому, який до останнього стояв і фоткав, а потім разом зі мною летів камінчиками, рятуючи мою техніку. Ісландія не щадить нікого, тому їхати сюди непідготовленим абсолютно не раджу. Ісландія повністю розриває всі шаблони. Ти їдеш сюди, очікуючи, що буде круто. А виявляється, ніфіга не круто. Щось, що просто не можна описати словами. Тобі весь час хочеться дістати телефон і все знімати. Таке враження, що ти просто на іншій планеті знаходишся. Тебе вражає все довкола. Я знаю, є ще одна вражаюча річ, про яку я не розповів, а ти на неї чекаєш. Техніка, на яку я знімав, на жаль, не дозволила зробити якісного відео про це, тож я зосередився тільки на фото. Північне сяйво. Ще одна малесенька мрія збулась. Нам дико пощастило побачити його двічі, і щоразу я настільки залипав у це, що у мене просто відшибало дар мови. Тож, будучи в Ісландії, це точно must see. Екстремальні умови, в деякій мірі навіть виживання. Проміжний підсумок, ти живий.
Вам понравилось путешествие? Мне очень понравилось. Я живий. Я очень рад. Еще. І це нелегально гарно.